Україні триває комунальна реформа. ОСББ, ЖЕК, ЧИ керуюча компанія. Яка модель більше імпонує миколаївцям, ми поцікавилися у жителів Заводського району. Що краще, ОСББ, ЖЕК чи керуюча компанія? Ну, я не знаю, ми в ЖЕКі живемо, ну, в дома ОСББ мені більше подобається. Я не знаю, я не... Може, я не знаю. Це дуже тяжке запитання. Це ви задали питання моїй жінці, вона відповіла те саме, я цим не займаюся. ОСМД – це взагалі нормально. Це тому що ми знаємо, куди йдуть средства. У нас, як би, ЖЕК нам жалуватися ні на що. Кріші духли, бігають. Зимою ніхто сніг не вбирає. ОСМД. А чому так? А тому що самі хазяїва на ОСМД. Моя дочка посоветувала мені, говорить, обратитесь к депутату Козырю, Борису Юрьевичу, за помощью, может вам окна поставить. Ну, я так без всяких взял, написал. Не дуже погано, скажімо так, щось роблять. ЖЕК, ОСББ, а що в будинку? Ну, там, наверное, нічого такого. Це ЖЕК, це, наверное, та й все. Як ЖЕК у вас справляється? Хотілося б, щоб справлявся получше. Що краще, ОСББ, ЖЕК чи керуюча компанія? Наверное, керуюча компанія, тільки якщо б вона була чесна. Ми живемо в 21-му столітті, тому краще все ж таки, я вважаю, ОСББ. ОСББ, якщо всі платять, ліпше за все ОСББ. А якщо там є боржники, то кому це потрібно? В августі місяці нам почали вже проводити роботи. Зробили окна, потім, а перед цим ми зробили ось цю площадку, ну, для контейнерів. Перше, що треба найважливіше зробити? Ремонт, наверное, в під'їзді. І все. Тому що у нас старий дом, а ремонт робився останній раз, коли строїли. Якщо хто відповідає за все, мама, так, ну, родители. Як порається ваш ЖЕК? Не я. От є такі думки, наприклад, у жителів вашого будинку створити ОСББ? А вот это я не знаю. Собирались объединиться, только как-то так недружно, а то хотим, не можем выбрать лидера. Мы все равно за все сами платим. И как сами будем, так сказать, використовувати свои гроши, оно будет якісніше. Мы приходим в сентябре месяце, мы вам будем делать в этом году внутриквартальный проезд при поддержке Бориса Юрьевича Козыря. И нам где-то в конце сентября приехали подрядчики и начали это все делать. В квартирах жители сами меняют, а то, что меняют, то, что находится эти сети в доме, в подвале, этим ЖЭК не занимается. Бордюры новые поставили, красиво, классно все сделали. ЖЭКи вообще ни хрена не делают. И по зеленению, и по детской площадкам. Вот нам поставили детскую площадку. У вас закрывал будинку, кто порядкует? ОСББ. Мы как-то поверили. Потому что до этого, понимаете, мы как-то не верили.